Олег Куш виріс у родині бджолярів. Розповідає, його дід та батько теж були пасічниками. Чоловік показує найстаріший вулик. Каже, це його сімейна реліквія. Це є вулик мого діда, якому вже більше 100 років. Дід мій до 39-го року мав таких вуликів більше сотні. О, і мені шкода було його, щоб він десь канув таке в небитіє, і я старався його зберегти. Ті вулики, вони відкривалися, слав'яни вони називаються, вони не відкривалися тільки збоку. Але я вже його модернізував, і я ще зробив, щоб він відкривався мені зверху. Олег Куш розповідає, з дитинства допомагав батькові на пасіці. Бджільництвом почав займатися у 28 років. Каже, тоді його пасіка налічувала 9 бджолиних сімей. Я до того купляв журнали «Бджільництво», читав їх від початку до кінця, все. Тоді спілкувався з пасічниками досвідченими, що я вже стільки знав, мені здавалося, що я вже теоретично знав більше, як вони. Мені дали один вулик з пчолами, і я через кілька днів подивився, шукаю матки. Я не можу матки знайти. Пішов я до того пасічника, кажу, та немає матки. Та як немає, повинна бути. Приходить той пасічник, відкрив вулик, подивився одну рамку, підняв другу рамку, каже, все, матка тут є. Як ви кажу, знаєте? А от дивися, тут є, матка відложила яйці, вона є, вона працює, вона тут є, не треба її шукати. Олег Куш розповідає, бджільництвом зацікавився і його син. Каже, цього року День пасічника святкуватимуть разом. Я йому дав вулики, дав пчолів, дав інвентар, який йому там потрібний, всім його обезпечив, і він працює, щодня мені дзвонить, от там таке, я от дивився вулик, там, ага, вже матка запліднилася, то через час радиться, що робити, я йому з охотою йому розказую, що робити, і він помаленьку привикає, він зразу щось не хотів, але навіть хто почав займатися пчолами, то він вже того не покине. Олег Куш каже, бджільництво – справа його життя. Я собі не представляю життя без бджільництва, без бджолів. Бджоли – то є Божа комаха, каже, що якщо їх не стане, то через 5 років людство не стане на землі. Бо пчоли опилюють 80% всіх культур, які споживають люди. Леся Продоус, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.